Станом на цей вечір відключення електрики є у більшості областей України. Особливо складно на Київщині та у столиці, на Львівщині, в Одесі, в області, в Херсоні і області, на Вінниччині і в Закарпатті. Четких и слаженных действий боевого расчета цель была взята на сопровождение. Идентифицирована и после пересечения государственной границы и в ходе ее...